Російська зброя із західними комплектуючими. Невже санкції не працюють? Ми пропонуємо виступити третьою країною між російськими і західними компаніями. Титан з Дніпропетровщини для озброєння окупанта. Титанові заготовки йде до цієї російської корпорації, з якої потім виготовляються ті ракети, що зараз летять до нас. Як ми мимоволі спонсоруємо Україну-агресорку? Ми не маємо права торгувати такими товарами. Кого чекати економічного занепаду Росії, розкажемо прямо зараз. Зараз ми знаходимося в одному з супермаркетів Дніпра, аби перевірити, чи зникли нарешті з наших полиць товари російського виробника. Аби перевірити, чи не спонсоруємо ми країну-агресорку, купуючи той чи інший товар, достатньо подивитися на штрих-код. Якщо він починається з 482, товар виготовлений в Україні. Якщо ж 46 – на Росії. Перевірити товар можна ще за допомогою мобільного додатку. Також слід враховувати, що деякі з них, хоч і виготовлені в Україні, належать юридичним особам, громадянам країни-агресора. Наприклад, чай Грінфілд, Тес, Принцеса Нурі, Річард – все ще можна зустріти на полицях українських супермаркетів. Дитяче харчування, агуша, молочні продукти, чудо, простоквашино, для побуту, ушасти нянь та ще багато чого. Я думаю, в Україні не всі знають, який виробник Росія, який там Україна чи інші імпортери. Якось так. Коли вдається, звичайно, коли ні, ну не буду брехати, не дивлюсь. Мені не подобаються російські товари, я не хочу підтримувати агресію. Зачем вони нам? Нас свого хватає. Мені мило їхнє подобається. Руська банька, а його нігде нету. Та чи приділяють увагу цьому питанню безпосередньо мережі супермаркетів? І коли чекати остаточного зникнення російських товарів з українських полиць? Коли почалось вторження Росії до України, прийняли рішення провести аудит всього товару, яким торгуємо в Димарці. Після чого ми кожному із поставщиків відіслали листівки, в яких була указана просьба про звернення товару і не розміщення його в сіті супермаркету. Тобто, щоб вони забрали цей товар, який ми указали, якщо він був у поставщика, і більш не завозили його. Та що ж станеться від покупки російського чаю, спитаєте? Якщо ви все ще ставите під сумнів санкції, маєте право. Адже перші обмеження заходу для Росії були прийняті ще у 2014 році. Проте ані приборкати імперські амбіції російського диктатора, ані зупинити збільшення воєнного потенціалу це не допомогло. І причини доволі прозаїчні – обхід санкцій. Але тут не обійшлося без сторонньої допомоги. Так, наприклад, іранські шахеди, які Росія останнім часом активно використовує в Україні, яскравий тому приклад. Дніпровські інженери під час розбору такого пристрою виявили в ньому чіпи Intel. І це при тому, що США наклали на Іран торгове ембарго. Інженери нашої команди долучилися до препарування нутрощів шахеда. Декілька цікавих висновків. Ембарго на постачання високотехнологічних компонентів в Іран має великі дірки. На центральному процесорі хоч і затерте маркування, але певні ознаки 100% вказують, що це потужний чіп виробництва Altera Intel. Пристрій спроєктовано фахівцями, які проходили навчання у Сполучених Штатах. Кожен світовий центр проєктування електронних приладів має свої ознаки, як у художників. Цікаво, що іранські студенти не можуть навчатися в США на пілотів, а от долучитися до новітніх технологій у сфері радіоелектроніки – залюбки. Володимир Яценко – ініціатор проєкту створення безпілотників. Трофейна техніка, яку орки кидають, тікаючи від наших захисників, допомагає вивчити характеристики та комплектації їх озброєння. І, як виявилося, російським воно може називатися хіба що на папері. Адже здебільшого складається з комплектуючих загнівающого запада.
Искали все новые и новые инженерные решения, осваивали технологии и оборудование, аналогов которому в мире нет. Наши перспективные образцы вооружений не имеют аналогов в мире. Не имеющих аналогов в мире гиперзвуковых ударных комплексов. Такого проекта в мире нет. Для таких маневрів росіяни використовували прогалини в тексті рішення Ради ЄС щодо санкцій. Наприклад, ембарго 2014 року не стосувалося контрактів, укладених до анексії Криму. Британське видання The Telegraph повідомляло, що за цією схемою Росії вдалося запастися бомбами, ракетами та гарматами. 10 країн-членів ЄС здійснювали такий експорт. Товари подвійного призначення – формулювання, що також дало змогу країні-агресору закупати необхідні комплектуючі для озброєння, коли фірма-прокладка ніби купує товар для цивільних цілей, а потім перепродає військовим підприємствам. Зараз ці прогалини в ЄС намагаються виправити. Після 24 лютого антиросійські санкції стали жорсткішими. За останніми підрахунками, на країну-агресорку накладено вже понад 12 тисяч обмежень. Жодна країна в світі ще не отримувала таку кількість санкцій, навіть той самий Іран, який на Росії часто ставлять у приклад. Та чи означає це врешті кінець путінському режиму? Росіяни знову всіх обіграли і поставили новий рекорд з падіння імпорту. Подейкують, що це 50 і більше відсотків. Офіційні ж дані з цього приводу тепер державна таємниця. У Федеральній митній службі заявили, що поки розголошувати цю інформацію не будуть. На відмову відомих брендів працювати із країною-терористом Русня відреагувала по-різному. У когось конкретно підгоріло, а хтось демонстративно викинув свій айфон на смітник. Айфони, говорите? 1-0 в пользу санкцій. Але вистачило цих патріотів ненадовго. Допомога співвітчизникам у обході санкцій. Новий спосіб заробітку. Проведемо закупку на нашу юридичну особу в Фінляндії так, щоб ніхто не знав, що це їде в Росію. Охочих заробити таким чином чимало. Ось ця турецька компанія пропонує свої послуги посередника. Готова приймати рублі та поставляти для Росії товари із-за кордону. Ми пропонуємо виступити третьою країною, яка буде виступати як агентом між російськими і західними компаніями. Задля обходу санкцій на Росії запровадили так звану паралельну торгівлю. Тепер купувати можна не у самого виробника, а у будь-кого без дозволу правовласника торгової марки. Але жодних гарантій у покупця не буде. Щодо торгівлі нафтою за 100 днів війни, на експорті палива Росія заробила 46 мільярдів євро. Ще 13 мільярдів отримано завдяки збуту похідних продуктів. Зокрема, одними з способів обходу ембарго стали так звані латвійська та туркменська суміші. Російську нафту змішують з іншою. Технічно так паливо втрачає російське походження. Торгівля відбувалася з російського Приморська до Вентспілса, латвійського порту, де продукт і змішували. Однак і цю схему доволі швидко викрили, а компанія Shell, яка займалася реалізацією, вибачилася і пообіцяла припинити махінації. Так само, як і платіжна система MIR, яка була створена для обходу санкцій. Але і вона також тепер під санкціями. І все більше країн відмовляється з нею співпрацювати. Тож, коли Росія остаточно залишиться в повній ізоляції, лише питання часу. Українців вбивають металом, який здобували з України. На Дніпропетровщині виявили, як російська корпорація «Ростех» виробляла український титан з допомогою дочірних підприємств. Далі з нього «Ростех» робить озброєння для окупантів. Таку схему провертати вдавалося тривалий час. Тож ми перші звернули увагу на цю ситуацію, і вже на сьогодні майно цієї, наскільки мені відомо, майно цієї корпорації арештовано, проводяться слідчі дії Служби безпеки України, і ми дуже сподіваємося, це найважливіший фактор, це то, що заарештовано це майно, тому що, по-перше, унеможливлює це розкрадання коштовного обладнання, яке там є набагато.
І по-друге, уже ця продукція не може передаватися до країни-агресорки, тобто воно вже під контролем України вже і сьогодні. А надалі ми сподіваємося, що, звичайно, це все обладнання, все майно цієї корпорації буде передано власній державі України і якась певна справедливість відбудеться. Після виявлення російського бізнесу на Дніпропетровщині ситуація набула розголосу серед ЗМІ. До речі, голова штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан у квітні звернувся до СБУ з вимогою накласти арешт на діяльність підприємств Ростеха в Україні, які продовжують свою роботу в тому числі у Дніпропетровській області. Проте санкції на Демурінський ГКЗ та виробника труб ВСМПО «Титан Україна» не накладені досі. Ми маємо позбавити росіян можливості вбивати нас далі українським же металом. Юрій Бутусов, військовий журналіст. Для введення санкцій проти Росії в Україні була створена міжвідомча робоча група. А також Верховна Рада ухвалила закон про конфіскацію майна росіян і білорусів. Загалом вартість зареєстрованих в Україні активів, що належать російським олігархам, – 2,5 мільярди доларів. Але за 4 місяці закон застосували лише до одного російського олігарха – Володимира Євтушенкова. Наше законодавство не було пристосовано до такої миттєвої конфіскації, там якогось вилучення. Але з війною було достатньо, скажімо так, механізмів, за якими могли би бути вилучене майно цих російських підприємств. Це у нас є і закон про вилучення у воєнний час. Але, мабуть, наші законодавці намагаються зробити все якомога правильніше із точки зору закону, тому що розуміють, що можливі якісь подальше оспорювання цієї ситуації. І щоб це вже було правильно і назавжди, мабуть, тому ми маємо потратити трохи часу. То також законодавство наше вже адаптується до цієї ситуації, приймаються відповідні закони. Наприкінці вересня ми нарешті дочекалися нового великого пакета санкцій. Сьогодні ж Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення про застосування санкцій до значущих фізичних та юридичних осіб Росії, які не знайшли в собі мужності виступити на захист людяності та міжнародного права, або які, так чи інакше, залучені до агресивних кроків проти України. За даними Міністерства економіки, до переліку ухваленого РНБО війшли більш ніж 3600 фізичних та юридичних осіб. Зокрема, у списку фігурують близьке оточення Путіна, представники влади Росії, олігархи, артисти та пропагандисти, колаборанти, високопосадовці державних корпорацій, представники вищого керівництва складу Збройних сил РФ. Тож сподіваємося якнайшвидше побачити результати українських санкцій. Росія займає п'яте місце серед країн за найбільшими воєнними витратами. Перед повномасштабним вторгненням в Україну у Кремлі погодили проєкт федерального бюджету на 2022-2024 роки, згідно якого витрати на так звану національну оборону мали збільшити. Спонсорування війни – друге за пріоритетами в країні-агресорці. Ані здоров'я, ані освіта. Тож, купуючи російські товари, слухаючи російську музику, переглядаючи російських блогерів, ми сприяємо поповненню держбюджету, який витрачають на знищення України. І хоча на Росії так старанно будували імідж другої армії в історію, вони вже увійшли як армія мародерів, чмонь та втікачів. Наша справа за меншим – фільтрувати те, що споживаємо.